Санкції проти росіян стосуються не тільки економіки чи енергетики. Обмеження дотягуються і до кіберпростору. Вашингтон запровадив санкції проти росіянина Михайла Матвєєва. Російського хакера звинувачують у кібератаках правоохоронної та критичної інфраструктури США. За матеріалами розслідування, кіберзлочинець мешкає у Калінінграді. Інформацію про нього нині активно збирає Держдеп. У відомстві навіть оголосили винагороду – 10 мільйонів доларів за інформацію. А от як захищений український кіберпростір і чи можливо тут розраховувати на західну підтримку, детально поговоримо про це з Юрієм Щиголем, головою Держспецзв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава. І почнемо з останніх подій. Це приєднання до об'єднаного центру передових технологій кібероборони НАТО України. Наскільки це посилює нашу оборону в цьому просторі віртуальному, і як це працюватиме? Ну, по-перше, це налагодження міжнародної співпраці вже з практичного боку. Якщо спочатку повномасштабного вторгнення всі наші партнери з нами співпрацювали більш віддалено, то сьогодні наш представник, український представник, буде безпосередньо в Талінському центрі кібербезпеки, який займається розробкою нормативно-правових актів, дослідженнями, займається навчанням, тобто це пряма взаємодія. Ми до цього йшли багато років, було подано заявку за підписом секретаря РНБО Національним координаційним центром та Держспецзв'язку ще в серпні 2021 року. І лише в березні минулого року було її акцептовано всіми членами Талінського центру. І від 15 травня наш співробітник є повноправним представником України в цьому центрі. Тобто це прискорить обмін інформацією, я правильно розумію? Не тільки обмін інформацією, так, в першу чергу це обмін індикаторами, які є надзвичайно велика бібліотека саме індикаторів компрометації, те, відповідно до чого атакують росіяни та інші хакерські угрупування Україну і весь цивілізований світ, це найбільше, що ми матимемо безпосередній доступ до цього. Крім того, це велике юридичне скупчення практиків, Талінський центр, який розробляє Талінський мануал, який є, по суті, основою для всього міжнародного законодавства. Тобто це визнання України як повноправного члена, як країни, яка досить багато досягла в кіберпросторі, змогла вистояти в протистоянні з російською кіберагресією. І на сьогодні ми не тільки можемо вчитись у них, але можемо передавати свій досвід. І це основне, для чого нас туди запросили. Топ-менеджери захисту кіберпростору у коментарях «Політико» ще у лютому прогнозували нову, більш потужну хвилю кібератаки росіян на кіберпростір України от саме цього року. А які найбільш потужні атаки вони вже здійснювали, які ми відбивали, і на що були націлені російські хакери? Продовж всього повномасштабного вторгнення, та ще навіть напередодні, тому що перша масштабна кібератака відбулася 14 січня минулого року. І, по суті, звідси бере відлік Перша світова кібервійна. Це не тільки наше визначення, це вже, по суті, прийняте міжнародне поняття, яке використовується всіма країнами, які допомагають Україні на сьогоднішній день. І вони на початку повномасштабного вторгнення атакували зв'язок, потім атакували енергетику, і їх атаки практично завжди співпадали з ракетними обстрілами, які вони проводять постійно. Так само і кількість кібератак порівняно з минулим роком не знизилась, вони є надзвичайно чутливими, але всі органи, які працюють над кіберзахистом країни, наша служба, Служба безпеки, Національний координаційний центр, кіберполіція, всі працюють як єдина команда, і це на сьогодні дає результати і визнання у світі. На що вони зараз можуть націлитися? Тобто, це адміністративні якісь організації, урядові, чи це залізниця? От що це може бути? Найбільший інтерес для російських хакерів становлять дійсно органи державної влади, але останнім часом, останні кілька місяців, вони зміщують фокус саме на приватний сектор, шукають вразливості саме в ланцюжку поставок програмного забезпечення. Крім того, атакують сферу енергетики, логістики. Це для того, щоб порушити ланцюжки поставок військової допомоги, в тому числі, а також операційні системи та інформаційні системи Збройних сил та Міністерства оборони нашої країни.
Ми цього, можна сказати, і не відчули, те, що вони атакували. Тобто можна говорити про те, що Україні вдалося успішно відбити атаки росіян, і це стає предметом зацікавленості іноземних фахівців. Адже не тільки ми отримаємо користь, вступивши в нову організацію, от вони в нас переймають вже досвід, враховуючи те, що на початку повномасштабного вторгнення була утворена така масштабна IT-армія, в яку увійшли 300 тисяч фахівців. Взагалі такі прецеденти були, єднання? Це, мабуть, єдиний перший раз в історії, коли настільки масштабне коло фахівців об'єдналося навколо вирішення однієї проблеми. І це те, що ми вистояли, те, що ви не помічаєте цієї кількості кібератак, це говорить про те, що ті зміни, які ті реформи, які були проведені за останні два роки, вони дають свій результат, коли всі органи, які працюють над кібербезпекою, над захистом, в тому числі і приватного сектору, працюють як єдиний механізм. Саме цей досвід і намагається перейняти наші партнери. Ми співпрацюємо з ними там 14 січня 24/7. Ми не маємо зараз будь-яких обмежень в програмному забезпеченні, в фінансуванні, в аналітичній складовій. Тобто вони нам допомагають і розуміють, що та система, яка вибудована в Україні, на сьогодні є досить ефективна, і нам спільно є над чим працювати, не тільки над їхньою допомогою фінансовою, що вони нам допомагають своїми силами. У нас є найголовніше, це є досвід протистояння сильному ворогу. І вони сьогодні намагаються його перейняти. А ви бачили цей ролик, який вони крутять на пропагандистських каналах, там, де відверто запрошують до злочинів своїх громадян? КДБ, звертайся, станеш хакером. Слухайте, ну це неадекватні люди, вони застосовують різні способи, намагаються знайти будь-яку підтримку в хакерських середовищах, але ви самі сказали, що понад 300 тисяч фахівців в сфері кібербезпеки, людей, які вміють, щось вміють в кіберпросторі, об'єднались тільки в IT-армії. Ще приблизно половина – це людей, які працюють не так публічно. Тобто півмільйона людей з усього світу, це не тільки українці, це в переважній більшості навіть не українці, які працюють як команда для того, щоб послабити ворога. І це говорить про те, що весь світ розуміє, хто є зло в нинішній ситуації. Я вам дякую за те, що доєдналися до нас, і за ваші відповіді. Це був Юрій Щіголь, голова Держспецзв'язку.